Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. 12 машин на Харківщині потрапили у снігові замети впродовж минулої доби. Це дві вантажівки, 9 легковиків та карета швидкої. Вибратися зі снігу водіям авто допомогли надзвичайники. Зараз ви бачите оперативні світлини рятувальників. Через снігопад машини застрягли у 5 районах – Чугуївському, Вовчанському, Харківському, Барвінківському та Сахновщинському, розповів очільник пожежної служби Олександр Волобуєв. За його словами, ці машини витягли буксиром. Окрім того, у Чугуївському районі через перемети до пацієнта не змогла доїхати швидка. Пожежною машиною рятувальники доправили пенсіонера до карети. На даний час від нас, від нашої служби працює два автомобілі, один куп'янський, другий в Старому Салтові, який допомагає і витягувати автомобілі, і надавати допомогу людям. Більше як 200 машин розчищали дороги на Харківщині протягом четверга. На автошляхи дорожники висипали майже 100 тонн солі, а ще близько 1000 кубометрів піщано-сольової суміші. Це приблизно сотня вантажівок, розповів керівник обласної служби автомобільних доріг Євген Зражевець. Він говорить, сніжило в регіоні до другої ночі. У деяких районах снігові перемети сягнули до метра заввишки. Трасу Харків-Красноград перещепене, в Нововодолазькому районі чистив ротор. Місцева мережа другорядна, на жаль, але враховуючи кількість техніки, ми завжди приходимо до того, що треба дотримуватись пріоритетів. Тому перш за все ми вибираємо від снігу державні дороги, потім переходимо на місцеву мережу. Ми готуємось до понеділка і завтра планується значний снігопад, ми до нього готові. Максимально ми можемо поставити на лінію більше 300 одиниць техніки. Паливно-мастильними матеріалами забезпечені. Синоптики прогнозують в області та Харкові снігопад. Зранку сніжити почало в південній частині області, по обіді сніг пішов у Харкові. Снігопад триватиме всю ніч, температура вночі у місті буде близько нуля, а завтра в день стовпчики термометрів опустяться до 8 морозу, розповіла черговий синоптик Харківського гідрометцентру Валентина Муратова. За її словами, в області очікують мокрий сніг, місцями сніг з дощем та хуртовину. На дорогах можуть утворитися перемети. Сніжитиме в області до 21 січня. 60 чоловік із обмороженими кінцівками та переохолодженням. Така кількість людей із початку зими, 1 грудня, потрапила до Харківської лікарні невідкладної допомоги. 28 людей з них шпиталізували до опікового відділення. Про це розповів лікар-комбустіолог Григорій Олійник. Він каже, отримати обмороження можна і при плюсовій температурі повітря. Як від цього вберегтися, дізнавалась Світлана Стеценко. Цієї зими у Харківській області лікарі швидкої отримали близько півсотні викликів з повідомленням про обмороження та переохолодження. Про це говорить директор Центру медицини катастроф Віктор Забашта. Приблизно 1-2 випадки щодоби так дійсно трапляється. Ми виїздимо тільки до людей, які вже трапилися цей прикрий випадок. Вони якимось чином заблукали чи втратили орієнтир на вулиці, перебували довгий час. Це можуть бути і рибалки насправді. Взимку забуливо, коли вологе повітря, переохолодження може наступити досить швидко. А це опікове відділення Харківської лікарні невідкладної допомоги. Сюди з 1 грудня з обмороженням кінцівок шпиталізували 28 містян, розповів лікар-комбустіолог Григорій Олійник. Він каже, отримати холодову травму можна і при плюсовій температурі повітря. Пояснює, як розпізнати обмороження. Відчуття спочатку у вигляді поколювання, відчуття парестезії, тобто не відчувають вони пальці, онімілі пальці, будемо казати так. Два види холодової травми – це загальна холодова травма, замерзання так зване, і локальна холодова травма обмороження. Олійник каже, щоб уникнути переохолоджень, необхідно притримуватися таких правил. По-перше, не одягати щільний одяг та взуття. Він має бути вільним, щоб не порушувався кровообіг. По-друге, не виходити з дому голодними. Якщо змерзли, з'їжте щось і пийте достатньо води. Не вживати алкоголь, з ним тіло швидко втрачає тепло, говорить лікар. Уникати перевтоми на холодному повітрі, тоді тіло швидко втрачає тепло. Не торкатися металу при сильному морозі. Світлана Стеценко та Михайло Воронков. Новини ЮА Харків.
40 мільйонів гривень – таку суму витратила мерія Харкова, щоб викупити нерухомість у зоні будівництва метро на Одеську. Про це журналістам «UA Харків» розповів Олег Дробот, директор міського департаменту реєстрації. За його словами, загалом у мерії планують придбати майже сотню об'єктів на суму у 175 мільйонів. На яких умовах купують нерухомість і скільки власників відмовилися – далі у сюжеті. Це двоповерхівка на проспекті Гагаріна, 158А в Харкові. У цьому під'їзді мешканці двох квартир виїхали. На одному із помешкань ось така пломба. Віднині ця квартира – власність міста. Квартира Людмили Бондаренко навпроти. Жінка каже, відселитись не проти. А от запропонована викупна ціна не влаштовує. Якщо я робила 3-4 рази ремонт, вклала сюди гроші. Я тут прожила все життя від народження. Метро на Одеську будуватимуть за гроші Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. Угода укладена більше року тому. Мерія тоді отримала державні гарантії на кредит в 320 мільйонів євро. До зони відселення через будівництво потрапили 89 об'єктів – квартири, приватні будинки, нежитлові приміщення, земельні ділянки. У цієї нерухомості 145 власників, розповідає Олег Дробот, директор міського департаменту реєстрації. Він каже, помешкання викуповують коштом міського бюджету. Планують витратити орієнтовно 175 мільйонів гривень. Нині уклали угод більше як на 40 мільйонів. 97% власників дали согласие на проведення переговорів по викупу їх об'єктів. 97% власників дали згоду на перемовини про викуп їхнього житла. 70% власників вже погодилися з тією викупною ціною, що їм запропонувало місто. І ми нині провели майже половину таких угод, пов'язаних з викупом. Ціна викупу включає в себе як вартість самого об'єкта, так і вартість тих витрат та збитків, що понесе власник у зв'язку з таким продажем. Ціна викупу враховує витрати на переїзд, на оподаткування, витрати на купівлю житла, що пов'язані з пошуком ріелтора та нотаріальні дії. Лише 4 власники відмовились від перемовин з містом про викуп їхнього житла. За словами Дробота, кінцева дата, коли треба звільнити ділянку відселення, остаточно не визначена. Є угоди на викуп заплановані на березень та квітень. Якщо ми не знаходимо згоди з власниками по процедурі викупу, це одиничні випадки, Харківська міська рада змушена буде звертатися до суду і вирішити питання про примусовий викуп таких об'єктів. У суді такі справи розглядають щонайменше 4 місяці. Це коли йдеться про примусовий викуп з огляду на суспільні потреби. Про це говорить юрист Роман Чумак. Є спеціальний закон, який передбачає, що якщо місто або область буде будувати інженерні мережі, зокрема це транспортну систему, то в такому випадку особа може бути позбавлена права власності за умови попереднього відшкодування вартості такого майна. Міська рада повинна довести, що знесення цього будинку або відчуження цієї земельної ділянки є необхідними для будівництва метро. Людина має право оспорювати вартість відчуженого майна, якщо вважає, що вона не є ринковою. І це дійсно буде затягувати судовий процес. Оцінку будинків та квартир у зоні відселення робила організація, що перемогла у конкурсі. Його провів Фонд державного майна. Про це розповів директор міського департаменту реєстрації. Юлія Губська, Михайло Воронков, Антон Калита. Новини UA Харків. Стежте за подіями на сторінці UA Харків у Фейсбук. Ну, а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19-й годині.